Молюся дев'ятницю до Святого Духа. Перший день – любов, палаючий вогонь. У Старому Завіті Бог звелів, аби на Його престолі невпинно горів вогонь. Вогонь завжди горітиме на моїм престолі. Святий Григорій каже, що Божими престолами є наші серця, в яких Господь бажає, щоб горів вогонь Його божевської любові. Божий престол – це наше серце. Там вогонь має завжди горіти, бо звідти полум'я любові мусить невпинно підноситися до Господа. Предвічний Отець не задовольняється тим, що дав свого Сина Ісуса Христа замешкати у наших душах і розбучувати у них вогонь любові. Сам Христос заявив, що прийшов на землю саме тому, аби розпалити цей святий вогонь у наших серцях. І що не бажав більшого, аніж побачити, що цей вогонь сам там спалахнув. Я прийшов на землю розпалювати вогонь. Ох, як сильно бажаю, що він уже горів. Спаситель забув про зневаги і кривди, що їх зазнав від людей на землі, бо, війшовши до неба, послав нам Святого Духа. Мій любий Спасителю, так само серед страждань, як і у славі, ти завжди любиш нас. Святий Дух з'явився під видом вогняних язиків, з'явилися язики, подібні до вогню. Ось тому Свята Церква отак велить молитися нам: Господи, нехай Святий Дух розпалить у нас той вогонь, що Господь Ісус Христос приніс на землю і бажав, аби він сильно розгорівся. Це був той святий вогонь, що розбудив святих до Божих справ, спонукав любити ворогів, бажати погорди, зрікатися земських дібр і раду йти на муки та смерть. Любов не вміє бути бездіяльною, вона ніколи не каже «досить». Ще більше, якщо якась душа любить Бога, то сильніше бажає трудитися, аби подобатись йому та здобувати собі йому любов. Розважання розпалює цей святий вогонь. Псалмоспівець каже: «Моє серце загорілося в грудях, вогонь спалахнув від мого роздумування». Мусимо любити розважання, якщо бажаємо любити Бога, бо розважання – це блаженне горнило, яким розпалюється Божа любов. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний підлоно Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.